дитячі площадки у Берліні, вони повністю дерев'яні. На землі тут не пісок, а от така от шуруха, труха дерев'яна. От такі дерев'яні бесідки тут у дітей є. От вони катаються. Такий спуск маленький для дітей. Теж от штучка, щоб походити. Піднімаються нагору, все дерев'яне. Ось таке. От дерев'яшки, де діти бігають. Ось такий от міні-вірьовочний парк, теж все дерев'яне і, судячи з усього, не дуже нове. Діти тут бігають, піднімаються. Для маленьких це досить прикольно, от канати можна піднятися. Ось такі дерев'яні качелі я побачив тільки в одному екземплярі. Ну, вони виглядають надійно, діти катаються. І от такі от є коники. Коник-стрибунець. Коник, на який можна залазити, теж дерев'яний, такий вже трошки потасканий, немолодий коник. От дорожка, де діти піднімаються, горочка металева. Тут, до речі, на землі пісок. І ще один коник, на який дітки залазять. Коник-качелька.